електронний облік трудової діяльності, електронна трудова книжка, електронні лікарняні. Цифровізація торкнулася діяльності Пенсійного фонду, і саме про це говоримо сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі М-Студіо. Спілкуємося про це з Анастасією Пентик, начальницею Головного управління Пенсійного фонду. Вітаю! Доброго дня! Облік трудової діяльності працівників в Україні вже здійснюється в електронній формі, проте наразі пенсіонерам не дуже зрозуміло, як це працює. Ну, я скажу так, що нашим пенсіонерам фактично нічого не потрібно робити. За них все робить Пенсійний фонд. Якщо беремо питання електронних пенсійних справ, значить, до нас людина приходить, приносить весь пакет документів в оригіналах, тобто трудову книжку, паспорт, код, свідоцтво там про народження, що потрібно, військовий квиток і так далі, диплом. Це ми все скануємо самі. Відповідно пишеться заява, теж набирає її спеціаліст наш, пенсіонер тільки розписується. І далі вже в хід пішла робота цифровізація Пенсійного фонду. Тобто так робота вже спеціаліста Пенсійного фонду. Людині тільки на протязі 10 днів ми повідомляємо, або вона вже сама буде бачити, що в неї пенсія призначена. Якщо вона нам подала мобільний телефон, є можливість там де повідомити про призначення пенсії. Значить, але якщо взяти, уже ми з 1 квітня цього року працюємо екстериторіальності. Тобто, незалежно від того, де пенсіонер проживає, він може звернутися в Україні в будь-яку точку Пенсійного фонду, сервісний центр, подати пакет документів, і ці його пакет документів буде проводитися призначення пенсії, скаже, в одній області може йти атрибутування, в іншій області буде йти експертна перевірка, в третій області буде йти призначення, а виплата пенсії вже прийде по місці його фактично проживання. Тобто цей процес дає можливості, я б вчера сказала так, єдиний підхід, єдиний закон для призначення пенсії всіх пенсіонерів по Україні, і друге унеможливлення, скажімо, якісь там, грубо кажучи, корупційних справ, якісь домовленості спеціалістів про зарахування якогось стражу. Хоча це нереально вже для нас багато-багато років, тому що це порядок, який сьогодні вже на всю Україну діє, ми вже опрацювали в межах області. Експеримент, тобто кожна область в межах своєї області мала можливість подавати документи пенсіонер в будь-якому районі, але в інший район попадало для призначення, перерахунки і тому подібне. Так що це, з іншого боку, як на мене, набагато спростило нам в певній мірі роботу, але деякі може ускладнило, але все одно для майбутніх людей це дуже добре. Електронна трудова книжка. Що ж це таке? І чи, власне, зникне вже наша класична паперова книжка? Я би сказала, що так, як електронна книжка в Пенсійному фонді, ніби вона вже є, на 50%, із липня 2000 року. Тому що ми, правда, мали там, де людина працювала, заробітню платню і стаж роботи, скільки вона працювала. Одне, що в нас не вистачало, це посада, на якій вона працювала, звільнення, перевір і так далі. На сьогоднішній день, з 10 червня, з прийняттям закону, всі кадрові служби, так само фізичні особи, підприємці або людина, яка не працює, мають можливість і необхідність засканувати трудову книжку і їх перекинути в реєстр Пенсійного фонду України. Єдиний реєстр, де ведеться облік електронних трудових книжок. Щодо кадровиків, то хочу дуже їх попросити, щоб вони дуже уважно, акуратно сканували ці всі записи, які в них є. І якщо бачу якусь помилку, помарку трудові книжки, то, будь ласка, виправляйте і заскановуйте уже нам заскановані. Тобто правильно виправлені трудові книжки. Бо в разі, якщо буде помилка, ми все одно будемо повертати на доопрацювання. Так само людина сама, якщо вона буде нам сканувати свою трудову книжку, а вона повинна бути, як ми вже попереджали, тільки в кольоровому варіанті, верніше, засканована бути так, всі сторінки, які в неї є, всі записи, які є в трудовій книжці, вони повинні бути відскановані, перевіряйте. Якщо буде знову ж помилка, або виправ, наприклад, в наказі, в прийняття, в прізвищі, в імені, тому подібне, в організації, не читаємо печать, яку не можна вичити, що це за організація, ми будемо повертати людині на його електронну адресу, а там звідки надіслав, для того, щоб наповнили ці помарки вже виправити. 10 червня, якщо кадровики приймають на роботу, то дуже хочу їм наголосити людей, або звільняють, вони вже повинні цей наказ на прийняття, на звільнення, на перевід обов'язково реєструвати уже електронній трудовій книжці в базі. Не по бажанню людини можуть записати її в трудову книжку, але із цієї записі вже трудову книжку сканувати не потрібно. Ми її не будемо приймати, будемо повертати, тому що має бути засканований наказ прийому, звільнення і так далі.
Так же само в трудовій книжці, коли засканувала, кадровики повинні віддати людям на руки. Тобто вже зберігання самих трудових книжок, людина зберігає її сама. По новоприйнятих працівниках, які от тепер з 10 червня приймаються, так же само видається наказ на прийняття, знову ж він заводиться в електронний реєстр трудових книжок, по бажанню людини може кадровик так само виписати, зробити йому запис і віддати на руки трудові книжки. Ну, я би сказала так, робота досить клопітка, робота об'ємна, як для фахівців пенсійного фонду, скажімо так, і для кадровиків. Ну, але термін видано нам 5 років по закону, так, де ми повинні оцифрувати всі трудові книжки, тобто перевести електронні варіанти. Щодо з боку органів пенсійного фонду, ми готові до цієї роботи, тому що ми вже порядка 10 тисяч їх зробили, це майбутніх пенсіонерів на сьогоднішній день, або ті кадровики нам подавали трудові книжки. Ну, а на всій області ми так приблизно прорахуємо, порядка біля 300 тисяч треба буде зробити. 5 років перехідного періоду, протягом якого, як і кадрові служби, як людина повинна до пенсійного фонду обов'язково реєстр пересканувати, скажімо, передати ці трудові книжки. Реєстрація 5 років нам дано. Як для майбутнього призначення пенсії, як для кадровика, вона вже не потрібна. Це тільки для бажання людини. Вона може цю трудову книжку зберігати. І кадровик може цей запис зробити. Але вже для сканування, як, наприклад, запис, який вона зробила після 10 червня, вона вже трудову книжку не досканує кадри. Вона повинна тільки накази, і в дальнішому накази, будь-який вид переводу, звільнення, присвоєння якоїсь там ранга і так далі, вона повинна друкувати цей наказ в двох екземплярах, завіряти, віддавати людині на руки. Один наказ, так? Один екземпляр наказу. Решта вона все засканується, передається. Людина, я б рекомендувала всім, значить, зареєструватися, хто має можливість на сайт на порталі пенсійного фонду, і мати можливості переглянути, що кадровик в неї засканував, чи вся трудова книжка не засканована, що в неї твориться з заробітною платньою, який стаж роботи і тому подібне. Це буде, ну, є можливість це все переглянути. І тоді є контроль з боку самого працівника, передивитися правильне занесення всіх трудових книжок. Перехід на електронну форму додає роботу і кадровикам, адже це велика відповідальність. Що від них вимагається наразі? Ну, фактично, кадровики, я думаю, що вони вже це, ну, працюють уже давно, розумієте, комп'ютер з програмою. Програма забезпечення, воно є. Реєстрація на веб-порталі пенсійного фонду всі знайома, тому що вони ж подали, бухгалтери подають звітності і тому подібне, і кадровики вже нам більша частина телефонує, ми їм пояснюємо, говоримо, що куди йде, куди треба зареєструватися. Одне є прохання, щоб, не дай Бог, не пішло в відкритому просторі, та, в інтернеті, на Гуглі, де, на жаль, можна помилитися і засвітити всю діяльність своїх, ну, майбутніх там чи своїх працівників. Ну, пенсійний фонд завжди може допомогти, підсказати, але я думаю, що навіть кадровики такі грамотні, що вони вже знають, як його треба. Якщо не, будь ласка, телефонуйте, ми готові завжди допомогти, як його правильно робити. А щодо ФОПів, які для них є особливості ведення електронних книжок? Ну, ФОПи, вони такі більш, я би сказав, люди, які працюють з технікою, так, з комп'ютерами і тому подібне, з мобільним телефоном, маючи всі свої ці в смартфоні додатки, вони можуть саме там, прямо із телефону сканувати свою трудову книжку і скинути нам на сайт. Верніше, на веб-портал пенсійного фонду зареєстровано. Так само здесь ФОПи телефонують, ми їм пояснюємо, роз'яснюємо, як треба. Я розумію, що я трошки старше покоління, якому важче з технікою працювати, але ми розуміємо, що, ну, надіємося, що кожен має дітей, внуки, які зараз дуже в тих питаннях по-молодіжному, скажу, продвинуті, так, які тут же підскажуть, буде раді допомогти бабусі чи до себе, як ж треба цю трудову книжку засканувати, що треба. А крім того, ми так же само пенсійному фонду будемо допомагати, підказувати, як треба його правильно зробити. Якщо він має найманих працівників трудових відносинах, він може допомогти сам засканувати за тих людей або віддати людям на руки, щоб вони сканування зробили, передали нам їх самі. Тобто тут дійсно немає такої зобов'язані ФОПам. Це питання кадрових служб. Де є велика організація, де люди працюють дійсно, отут кадрові служби повинні спрацювати, допомогти людям. І відповідно, коли вже це вони просканували, повернути трудову книжку їм на руки. Зберігання уже по закону за кадрами скасовується, скажімо так, трудових книжок. Електронні лікарняні зараз у всіх на слуху. Як так сталося, що їх оформлення перейшло у відповідальність пенсійного фонду? Дуже просто, тому що якщо електронні трудові книжки прийшли, а де стаж роботи? А де
пенсійному фонді, реєстр в кого? Пенсійного фонду страхованих осіб. Тобто ми облікуємо всіх працюючих, які в Україні є, так? Незалежно від того. І тому електронні трудові, електронні лікарняні, так же само облік будемо вести ми, оскільки роботодавець, маючи, ну, а всі вони ключі мають, так, що як бухгалтер, так і керівник, відповідно, він заходить, от Скарлюна перетелефонувала, що вона захворіла. Так, відкриває лікарняне. Тут же ж бухгалтер, маючи код людини, чи організації, директор фірми, виходить в програму, в електронні лікарняні, відкриває, набирає код і бачить, що да, та людина сьогодні, там Іванов Петро відкрив собі лікарняне. Навіть бачити, може, наперед, скільки днів він відкрив, тому що лікарі будуть мати можливості представляти, чи там лікарину буде 10, чи буде 15. І тому воно полегшує роботу кадровикам, верніше, бухгалтерам у нарахуванні заробітні платні там лікарняні. Тому не треба оці чекати бумажного варіанта, де, на жаль, дуже багато виправлень, як вертаємо і тому подібне, подаватися страху для цього. І знову ж вона, кадровик, маючи стаж роботи, вона зразу ж прораховує, в тому, що в цьому карточці буде видно, скільки в неї стажу роботи, а лікарня залежить від стажу роботи, так, прорахування йде. І воно набагато спростить. Ну і, я би так сказала, в певній мірі буде якийсь контроль за лікарнянами, їхні видачі, свій час і тому подібне. Продовжуємо лікарняну, тому що якщо, наприклад, довго хворіє, так, то ж має бути продовження, чи то вже зразу буде видно, що там 3 місяці на, чи місяць на лікарину, і пише лікар продовження. Це вже і кадр, і бухгалтерія вже зможе робочий процес контролювати з виходом людей на роботу. Позитивно. От сьогодні вже 200, по Україні 200 медичних закладів в експерименті. Ми вже можемо так пробачити в тест-варіанті, як вони працюють. Ми маємо можливість переглянути і так далі, тобто як воно йде. І я думаю, що відгуки медики будуть позитивні. Ну, тут же саме, ну, розуміти, що і медики зараз повинні навчитися працювати. Ну, вони ж заносять зараз всі діагнози і так далі. Вони ж ці карточки хворих заносять електронну базу дії. Так що вони так же саме, як і ми, як пенсійний фонд, повинні в тому напрямку працювати, щоб можна було зразу відреагувати і побачити, як вона буде працювати. Ну, це страх для лікарняних. Сустрах будеш бачити, тому що йому треба буде заявки формату. Тож дивіться, бухгалтер взяв, роздрукував. Він побачив, що людина в мене тиждень хворіє. Ну, сьогодні по закону 5 днів за рахунок організації платиться, значить, лікарняна решта, якщо більше, значить, за рахунок сустраху. Тож бухгалтер може прорахувати і фонд заробітної плати, скільки потрібно так наперед, да, на тих 5 днів. І сустрах вже зможе прорахувати, а скільки треба потреби на грошах. Ведь все одно ж між кожного місяця майже даємо заявку сустраху для виплати лікарняних. І потім очікуємо черги, коли нам ці кошти прийдуть, щоб людям заплатити. Воно набагато спростить роботу бухгалтера. З 1 вересня. Поки закон прописав, що з 1 вересня да, вступає електронні лікарняни. На сьогоднішній день йде оці 200 медичних закладів, як в експерименті, скажімо так, так, які сьогодні його пробують, тобто як воно працює, і деякі, ми розуміємо, помилки і так далі, де треба програму забезпечити трошки досконало, то треба щось змінити. І, в принципі, тоді запровадиться на всю Україну. А що стосується діяльності пенсійного фонду? Чи додало це вам роботи, чи вистачає працівників? Ну, скажу так, що роботи нам дуже багато додалося. Кадрів ніхто їх не додав, навпаки, у нас пройшло певне скорочення, і нагрузка на спеціалістів досить велика. Але разом з тим, скажімо так, пенсійного фонду ведеться облік, я би так сказала, не то, що облік, а можливості, от як я можу можливість онлайн-режимом продивитися, як працює на сервісні центри, так же саме можливість продивитися Київ, як працюють наші сервісні центри, очікування і так далі, скільки хвилин приймає спеціаліст, хтось, наприклад, протягом дня прийняв 2 людей, а хтось 10, а чому, а яка нагрузка. Так же саме по експертах, атрибутах, хто призначає пенсії, кожного дня, кожну годину я можу проглянути, скільки ж людина працювала справ пенсійних, як вона її ефективність роботи. Тобто це настільки, у нас, скажу, є контроль за спеціалістами, і видно фаховий рівень людини. Тобто воно, ну, в певній мірі, знаєте, дав позитив в тому, що от ми якось прослідкували трудові книжки. От чого один спеціаліст зробив 3 трудові книжки, тільки 60 записів. А хтось має 5 трудових книжок, зробив так, оцифрував, а 250 записів. Тобто, чи все таки ефективність роботи, яка причина? Та тут от стараємося вивчати і так далі. Ну і самі спеціалісти, вони ж повинні трошки над собою, кажеш, працювати, тому що розуміють, що тотальний контроль, скажімо так, іде за роботу організації роботи. Воно в певній мірі може і покращити, знаєте, і фаховий рівень, дисципліну і так далі.
є свої плюси, ну, але разом із тим розуміємо, що і технічно ми стараємося забезпечити, тому що це і сканування має бути сканер відповідно. Ну, я хочу сказати, що керівництво пенсійного фонду в нас в тих питаннях дуже правильно і розумно підходить, по забезпеченню технічної можливості, по програмі забезпечення і так далі. Ну і по прогнозам, коли ж ми повністю зможемо перейти на електронну форму? Ну, 5 років по закону дано, 5 років, що ми повинні перейти повністю вже на електронну трудову книжку. Ну, воно настільки полегшить в дальнішому, як робота спеціаліста пенсійного фонду, так само людина. Ну, ми всі знаємо цю програму «Дія», та, яка на сьогоднішній день вона дата удосконалюється. І ідея така, що засканувавши всю трудову діяльність, яка була до 2000 року, всі запис трудової книжки, ми ж маємо персоніфікацію, дбаємо заробітну плату. Людина, внесши туди, наприклад, ну, трудова книжка, це, скажімо, даніше може бути диплом, навчання і так далі. Це треба буде все потім просканувати до стажу страхового, так, служба в армії, хто був тому подібне. Людина зможе ті програми «Дія» сама себе перерахувати пенсію. А фахівці пенсійного фонду, коли буде мати всю цю базу дану, до нас вже не потрібно буде людям приходити писати заяви, наступає пенсійний вік, автоматично спеціаліст може призначити, повідомити людину про ваше пенсійне призначення. А разом з тим, значить, людина має право прийти в пенсійний фонд, переконатися, переглянути і так далі, чи всі періоди в неї враховані. Тобто, ну, перспектива є гарна, надіємося, що вона нічого, скажу, нам поганого не дасть, але залежить від цього таки від фахового рівня, від людей, від підготовки і організації роботи. Це в першу чергу. Ну і само собою, я знову повернуся до кадровиків, які повинні дуже совісно віднестися до самого сканування трудових книжок. Тому що навіть не як сканування там, коли читаємо печать і так далі, ми все будемо вертати. Тому що як же далі людині зарахувати це до стажу цей період роботи. Що ж, дякуємо за роз'яснення, вам успіху в непростій роботі. І вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.